Слава Ісусу Христу! Слава! Великий піст – духовний час, духовна пора, коли кожна людина, що усвідомлює себе християнином, підводить певні підсумки, дає оцінку своїм вчинкам. Напередодні Великодня у всіх храмах згадують хресну дорогу, згадують отой шлях, яким пройшов Спаситель заради нас. Його вели дорогою, як вбивцю, і грізний натовп голосно ревів. І раз по раз з ненавистю сміливці жбурляли камінь у царя царів. Вінок терновий наливався кров'ю, плювалися в обличчя вороги, а він дивився лагідно з любов'ю, ішов прощенням стати за гріхи. Покірно шлях дорогою стелився, аж до Голгофи сповнений людей, а на Голгофі натовп розділився на тих, хто розпинали, і на дітей. Стояли поруч фарисеї й учні, стояла мати, воїнство солдат, і хоч віки летять, як води скручі, перед Христом народи знов стоять. І як тоді, з нас кожен вибір має. Прощення попросить. Чи так, пройти? Ісус біля Голгофи всіх чекає, тож ким для нього нині станеш ти? На хресній дорозі відбувалися певні події. Їх називають зупинками або стаціями. Стація перша – Ісуса засуджують на смерть. Пилат засуджує невинного Ісуса на смерть. Та він не борониться, бо любить нас. І з любові до нас хоче померти за наші гріхи. Бути байдужим чи перейнятися вселенським болем, стояти осторонь чи долучитися до великої дороги. Такі питання стоять перед людством і сьогодні, тож пам'ятаймо про це і розпочнімо нашу дорогу Господньою молитвою. Yeah.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, в нашому храмі Святого Миколая відбулася театралізована хресна дорога «Припадаю до Тебе, мій Христе». Співали артисти Львівського академічного театру, опери та балети імені Соломії Крушівницької, а також Львівської національної філармонії. Завдяки нашим артистам ми мали можливість послухати церковні пісні Великого посту у виконанні професіоналів, на мить забутися про земне, тимчасове, піднести свій дух до небесного, вічного. Спасибі вам! Слава Ісусу Христу! Оксана Мацигора, солістка Львівської національної філармонії. Крім того, я займаюся громадською діяльністю, є перший заступник голови Союзу українок міста Львова. Ми 4 роки вже подорожуємо таким проєктом, він називається «Не будь байдужим». Їздимо по церквах, укультурнюємо людей духовними програмами і таким чином займаємося благодійністю, збираємо кошти для поранених бійців АТО, які проходять лікування та реабілітацію у Львівському госпіталі. Проєкт вже діє 4 роки. В нас є такі програми, як «Хресна дорога припадає до тебе, мій Христе», «Молитва до Пречистої». Також при Союзі українок утворився театр пісні та живого слова. Від імені священнослужителів нашої церкви Святителя Миколая міста Новий Розділ, також парафіян нашого храму, щиро дякуємо вам за такий прекрасний сьогоднішній день, який ви подарували для нашої парафії, адже ми мали можливість слухати великопісні, пісні-співи, виконання професіоналів. Тож, нехай Господь благословить вас, щоб ви і надалі займалися такою працею, яка принесе велику користь для духовного розвитку нашого українського народу.